Найбільший центр кіноіндустрії світу. Серце її мотор, де народжуються ідеї і образи, які диктують моду і стиль для усієї планети. Голлівуд. Тут народжувалися і ставали на ноги найбільші кіностудії, а знаєте, чому саме це місце стало потужною столицею американського кінематографа? І яку роль у цьому відіграло наполегливе бажання заробити той самий золотий долар? Як Томас Едісон вплинув на появу Голлівуду сьогодні в нашому банку історії? Про Голлівуд можна говорити багато, але достатньо буде і трьох слів. Столиця світового кінематографу. Місце, де народжуються зірки, за життям яких слідкують таблоїди, а разом із ними і увесь світ. Голлівуд очолює п'ятірку найвпливовіших кіновиробництв у світі. У докоронавірусні часи американська фабрика мрії заробляла сукупно понад 11 мільярдів доларів впродовж року. Це майже стільки ж, як інші чотири найбільші кіноіндустрії разом узяті. Щороку Голлівуд випускає до 800 фільмів. За цим показником кращий лише індійський Болівуд, але за рівнями впливу індійському кінематографу до американського, зрозуміло, далеко. І сьогодні мало віриться, що так було не завжди. По-перше, околиці Лос-Анджелеса могли залишатися фермерськими угіддями. А по-друге, серце сінеми починало битися дуже далеко звідси, на східному узбережжі в Нью-Йорку і Нью-Джерсі. Винайдення апарату, який міг би оживити зображення, просто перевернуло світ. У 1893 році Томас Алва Едісон запатентував плівкову камеру і кінетоскоп. Це було за 2 роки перед історичним першим комерційним кінопоказом, що влаштували в паризькому Гран-кафе брати Огюст і Луї Люм'єри. Публіка була в шоці. Досі подивитися на живе зображення можна було за невеликі гроші ось на такому апараті. Кінетоскопі. Це був свого роду персональний кінотеатр, в якому за кілька центів можна було переглянути живу фотографію. Найчастіше жінок, які роздягаються. Люм'єри придумали, як видобути зображення із коробки і пустити його на стіну. І тепер за ним можна було спостерігати у компанії, як у театрі. Їх винахід, що поєднував функції камери та проектора, так і назвали – кінематограф. Розуміння, що на плівку можна записувати не лише ритми вулиць і перехожих, прийшло миттєво. Починалася ера ігрового кіно. Нью-Джерсі з'явилися перші кіностудії Black Mary і Edison Company. Засновником обох був вже тоді відомий розробник технологічних новинок Томас Едісон. Томас Елва Едісон, американський науковець, якому приписується винайдення електричної лампи розжарювання, не був позбавлений підприємницької жилки. Серед його надбання майже 1500 патентів. Частина з них саме на технології, необхідні для створення фільмів. Патентне законодавство у Сполучених Штатах того часу кульгало на обидві ноги. Починаючи ще із 1790 року, коли в Америці ухвалили патентний біль, закон був як решето. Коли ж почався технологічний бум кінця 19 століття, початку 20-го, американські суди були просто завалені позовами щодо сплати роялті. А привласнення прав на чужі винаходи перетворилося на окремий вид бізнесу, в якому патентами володіли не стільки науково талановиті люди, скільки просто підприємливі особи. Патентну війну проти виробників швейних машинок розпочав у 1840-х роках Еліас Хоу-молодший, який до того винайшов і запатентував механізм для човникового стібка. А Goodyear, який належали права і патент на процес виготовлення вулканізованої гуми, запустила масову кампанію проти сотень стоматологів, обкладаючи роялті використання гумових зубних імплантів. Але повертаючись до кіно, сінема швидко почала збирати цілі салони. Режисери знаходили інвесторів, інвестори режисерів. Студії росли як гриби після дощу. Для Едісона це означало, що він ось-ось і вхопить Бога за бороду. Наприкінці 19 століття Томас Алва Едісон володів більшістю основних американських патентів на кінокамери. З 1902 року він почав судитися із дистриб'юторами і мережами кінотеатрів. Суть позовів – використовувати платно виключно машини і плівки Едісона. Якщо ні, суди накладатимуть штрафи за піратство. Виснаження судовими процесами було настільки сильним, що 5 тоді найбільших кіновиробників погодилися на створення трасту під керівництвом самого Томаса Едісона. Із 1908 року кіносиндикат Motion Picture Patents Company фактично почав контролювати весь американський кіноринок. У 1908 році на покази німого кіно вже збиралося стільки ж людей, як і ходило до церкви. В Штатах відкрилося майже 1500 кінотеатрів. Едісон Траст намагався контролювати і гроші, які почали крутитися у цьому бізнесі. Інструментарій для цього був достатнім. До складу Едісон Трасту входила компанія Biograph, яка мала власний патент на знімальні камери. А також Eastman Kodak – тогочасний найбільший виробник необробленої плівки. А це означало, що будь-який фільм того часу повинен був пройти через Едісона. І це зробило його королем кіноіндустрії.
Естман Кодак продавав плівку тільки своїм. Біограф контролював, хто і скільки платитиме за використання кінокамер. Решта студій опинялися у чорному списку і не мали ліцензії на угоди з дистриб'юторами та театрами, які також контролював Motion Picture Patent Company. Коротше кажучи, якщо ви хотіли зайнятися кінобізнесом, за правилами це треба було робити через Томаса Едісона і його монополію. Масштаби патентної війни, яку розгорнули Томас Едісон і Motion Picture Patents Company, вражали. Тільки проти студії Universal було подано 289 судових позовів. Це не залишало вибору. Або платиш дурні гроші MMPC, або йдеш із бізнесу. Хоча дуже швидко з'ясувалося, що є ще і третій шлях. MPPC усунув прямий продаж фільмів дистриб'юторам, замінивши його прокатом, що дозволяло контролювати розповсюдження фільмів. Траст також встановив єдину ставку прокату для усіх ліцензованих фільмів. Адвокати Едісон Синдикату завалювали суди позовами до кіностудій, які не бажали платити роялті за використання всього – від камер до проєкторів. Інша група позовів – до прокатників за трансляцію піратського контенту. Але це була лише верхівка айсберга. На той час Едісон Синдикат контролював тематику і витрати на фільми. Від трасту тепер залежала і тривалість фільмів, яка спочатку була обмежена одним барабаном, а це 13-17 хвилин. Але оскільки європейські і незалежні кіностудії навчилися робити довші стрічки, у 1912 році Едісон Траст впровадив двомоткові, а до 1913-го – трьох- і чотирьохмоткові стрічки. Motion Picture Patents Company видавала шалені гроші на полювання за непідконтрольними кіновиробниками. Купувалася не лише гіперлояльність поліції і приватних детективів. Агенти Едісона зверталися по допомогу до мафії, аби та допомогла вирішити питання із непокірними кіновиробниками. Звісно, за відсоток. Теперішні гіганти Universal, Paramount та Warner Brothers на початку 20-го століття були в нижчій лізі – групі так званих незалежних кінопродюсерів. Вони нагадували більше команду аферистів, які використовували піратське обладнання, відмовлялись сплачувати ліцензійний збір і вільно адаптовували класичні романи та п'єси для екрану. І взагалі створили власний чорний ринок. Вихід – втеча від драконівських штрафів Едісон Траст. І новим домом для втікачів стала Каліфорнія, яка була хоч і дуже далеко, але клімат там був тепліший, сонячних днів більше, що було дуже важливо для тогочасної техніки, і робоча сила дешевша, що означало менші затрати на створення фільму для продюсерів. У 1857 році подружжя Вілкокс переїхало жити на околиці Лос-Анджелеса. Територія була вкрита падубом і лісом. Саме тому Вілкокси назвали свої угіддя «Голівудленд». Згодом останні чотири літери прибрали. Лагідніше, ніж в Нью-Йорку, клімат західного узбережжя. Звучить романтично, аж занадто. Але, напевно, все вирішували трохи інші фактори. По-перше, тутешні судді в носі мали Едісона, тобто не мали від нього конвертів, як колеги з Нью-Йорка чи Нью-Джерсі. І на патентові колізії дивилися крізь пальці. До того ж, відстань у майже 4,5 тисячі кілометрів з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса перетворювалася на аж занадто дорогу подорож, як для федеральних маршалів, так і для криміналітету, які полювали за непідконтрольними Томасу Едісону кіновиробниками. Щороку до Лос-Анджелеса приїжджало все більше і більше режисерів. Вони знімали довші фільми, ніж підконтрольні Едісон Трасту кінокомпанії, і відповідно здобували більшу популярність у прокаті, ніж короткометражки Едісона. Патентні війни Едісон Трасту тривали 5 років, аж доки у 1913-му не закінчився термін дії останніх поданих у середині 1890-х років патентів на зйомку фільмів і їх кінопоказ. Однак Томас Едісон і не думав здаватися. Через дочірню компанію General Film Company він почав судові війни із кінопрокатниками і планував монополізувати весь кінопрокат у США. Фіналом цієї історії стало рішення Федерального суду у справі Сполучені Штати проти Motion Picture Patents Company у 1915 році. Зокрема, американська Феміда вирішила, що Едісон і його монополія вийшли дуже далеко за межі того, що було необхідно для захисту використання патентів, і порушили антимонопольний закон. Суд тривав 2 роки. Едісон програв всі апеляції, і у 1918-му діяльність його трасту офіційно припинилася. З часів Едісон Трасту американське законодавство забороняє патентовласнику використовувати свій патент як зброю, аби ослабити чи ліквідувати конкурента. Самого Томаса Алва Едісона поважають здебільшого як талановитого дослідника і відкривача. Хоча за війни із кіностудіями на початку 20-го століття його цілком можна назвати ще й патентним тролем великого масштабу, який хоч не спеціально, однак таки заклав фундаменти під розбудову американської фабрики мрій. На цьому все. Бажаю вам не розчаровуватися під час можливих невдач, а розцінювати це як точку старту до нових вершин.
Ми ж побачимося, напевно, наступного разу у новій серії «Банку історій».